Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 3 грудня 2012 року, понеділок. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю преподобного Григорія Декаполіта. Святий Григорій Декаполіт походив з Малої Азії і жив у 9 столітті. Юнака не манили дочасні розкоші цього світу, тому він покинув батьківський дім і почав жити тільки для прослави Бога і спасіння душі. Згодом він прибув до Царгорода, де був ревним оборонцем пошанування святих образів. Там до нього приєдналися два побожні учні – святий Іван та святий Йосиф, піснеписець. Невдовзі Григорій послав святого Йосифа до Рима повідомити папу про терпіння християн, яких вони зазнавали через іконоборство. Однак дорогою святого Йосифа ув'язнили і тримали під вартою на Критському острові. Коли він вийшов на волю, то вже не застав Григорія живим. Мощі Григорія святий Йосиф поклав у новозбудованому монастирі у Царгороді. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує також пам'яттю святого Прокла, який народився у Царгороді і був учнем святого Івана Золотоустого. Завдяки своїй побожності він у юному віці був висвячений на церковного чітця. Коли став священником, то славився своїми добрими проповідями. Згодом він був висвячений на єпископа міста Кизика, куди одначе не міг виїхати, бо люди, котрі були проти залежності від Царгорода, не захотіли його прийняти. У 431 році святого Прокла вибрали патріархом царгородським. Цей вибір схвалив папа Келестин I. Як патріарх Прокл з усією силою обороняв правди Христової віри. Але з єретиками поводився дуже лагідно, так як Христос з митарями та грішниками. Своє життя духовної боротьби і праці закінчив святий патріарх Прокл в 447 році. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Луки 17 глави з 20 по 25 стишок, в якому є такі слова. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: «Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами». Далі сказав він до учнів: «Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут, або он, він там. Не йдіть і не шукайте». Бо як блискавка, що блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше, він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Протягом цілого року різні мас-медіа повідомляють про майбутній парад планет, який нібито співпадає з кінцем календаря племені Майя, і що нібито 21 грудня має стати днем кінця світу. Такі повідомлення засіяли між людьми багато переполоху та страху. Дехто навіть панічно почав скуповувати продукти харчування в очікуванні того, щоб пережити, як не дивно, день кінця світу. А що ж у відношенні до християн? Як християнин повинен сприймати такі повідомлення? Ісус Христос в Євангелії каже, що про час кінця світу не знають ні ангели небесні, ні син, тільки Отець. Тому це перше, на що мають опиратися християни у відповідь на будь-які повідомлення про день кінця світу. По-друге, кінець світу і настання страшного суду – це не є час всесвітнього страху, але час справедливості Бога. Якщо ми дотримуємося Божих заповідей, творимо добрі діла для ближнього, каємося в своїх гріхах, молимося до Господа, прославляємо Його і любимо Його всім серцем, душею та розумом, то чому маємо боятись Його приходу? Для християн час кінця світу – це час приходу Небесного Царства, якого всі ми сподіваємося осягнути. Дитино моя, не ремствуй, оскільки це веде до богозневаги. Не будь самовдоволеним, ні зловмисним, бо це породжує богозневагу. Церковний календар бажає вам доброго дня. Нехай Боже благословення зійде на вас та на вашу домівку.